батареї просто не ледяні. Студентка Валерія каже, змушена ходити по квартирі у зимовому взутті та теплому одязі. Гарячий чай не рятує, швидко охолоджується. Дівчина переїхала до Полтави із Луганщини у 2014-му. Вона наразі винаймає житло. У Щербанях її батьки купили квартиру у новобудові, яку не ввели в експлуатацію. Я тут пробувала день переночувати. Вот, в итоге у меня не получилось, потому что у меня один дуйчик, кондиционер, и все, оно не обогревается. У квартирі, розповідає, є проблеми із електропостачанням. У мене були проблеми, коли я сюди приїжджала днем, вибивала світ где-то за часа три, могло вибити раза 4-5 із-за перенапряження, тому що тут ремонти роблять, тут ще щось. Представники «Полтавагазу» проводять роботи з пуску газу у квартирах. Забудовник Сергій Фесун каже, оскільки будинок не здали в експлуатацію, підприємство не могло підключити газ. Благодаря втручанню облдержадміністрації, сільради, це питання вирішилось. На даний момент поки буде платити домобудівельний комбінат, як забудовник. Поки ж не будуть заключені договори з людьми, не випишуть там договора, і по цим договорам тоді будуть вже платити вони. Навесні цього року забудовник видав ключі інвесторам, щоб вони проводили ремонти. Договори на право власності інвестори будинку отримують після введення його в експлуатацію. Пані Світлана розповідає, що їм обіцяли це зробити ще на початку 2016-го. Державна архітектурно-будівельна інспекція не підписує будинок в експлуатацію. Тисяча причин. То були підйомники для інвалідів не так зроблені, переробили. Експерт виїжджав, потім якісь вопроси з ліцензією були у забудовника, тепер в них якась перевірка ще була. Ну, на сьогодні поки ДАБІ нам не дав чітку відповідь, чому вони не підписують. Голова Полтавської райдержадміністрації каже, причини – непорозуміння між забудовником та власником землі. Як мені доповідають, проблема полягає в тому, що будівля і забудова проводилась без дозволу володільця землі, ви розумієте? Але договір є, він відповідним чином зареєстрований в управлінні юстиції, тобто ще раз буде його перевірено. Землевласником є Валентина Павленко. Зв'язатися з нею, щоб отримати коментар, нам не вдалося. Ті повноваження сільської ради, які є щодо будівництва, введення в експлуатацію, вони нульові практично. Договор, те, що ви можете називати соціальна угода, те, що пойова участь, договір підписаний. Забудовник свої умови по договору виконав. Окрім цього, у деяких квартирах протікає вода між стиками панелей будинку. У пані Катерини калюжа з водою і на балконі, і в кімнатах. У п'ятницю помітили, то і все. Я позвонила, що ремонт робили, позвонила, що це тут таке. Забудовник обіцяє вирішити проблему найближчим часом, тільки-но поліпшиться погода. У четвер забудовник, інвестори, влада і землевласник вирішуватимуть проблему введення в експлуатацію будинку. Карина Москаленко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.